Що ж, зараз напівфінальні поєдинки уже відкритого турніру з фріфайту пам'яті Павла Федорука. Це вже розділ Real Fight, розділ з справжньою силою виконання технічних дій, вікова група дорослі. І, тобто це понад 19 років. Так, в червоному куті майданчика Лаврів Тарас, Івано-Франківська область, представляє спортивний клуб «Торнадо». І в синьому куті Накладюк Василь, він представляє місто Івано-Франківськ. Якщо Лаврів Тарас з міста Долина, то Накладюк Василь з міста Івано-Франківськ. І він представляє спортивний клуб «Вікінг». Спортивний клуб «Вікінг» – це своєрідний господар наших сьогоднішніх змагань, тому що чемпіонат України відбувається в рамках саме відкритого всеукраїнського турніру з фріфайту пам'яті Павла Федорука. І саме за ініціативи спортивного клубу «Вікінг» відбуваються ці змагання. Щорічно це п'ятий вже турнір пам'яті Павла. І зараз ви бачите, що якраз Олександр Шевчук, це керівник спортивного клубу «Вікінг» і провідний тренер, одягає рукавички своєму спортсмену. Він же і комендант наших сьогоднішніх змагань. Він один з провідних бокових суддів федерації, ну, зрозуміло, з очевидних причин. Української федерації. Так, з Української федерації, з очевидних причин він не судить ці змагання, тому що це вся організаційна частина лежить на його плечах, і судити ще в таких умовах це просто неможливо. Може. Отже, ми бачимо зараз, що Накладюк Василь вже має перевагу на голову вище суперника фізично. Технічно зараз будемо дивитися дуже потужно з рук. Ну і одразу пішов вперед. Ох, який удар ногою, хайкік, буквально в міліметрах пролетів від щелепи суперника, промахнувся Василь. Однак все одно, ви бачите, надзвичайно сильно захопив голову суперника. Все, здається. Один з найкоротших поєдинків, все-таки другий поспіль на короткий поєдинок вийшов. Відчуває Василь, що він є господарем. Певному розумінні цих змагань не і змушений захищати честь клубу. Ну що ж, а зараз ми будемо це ще раз дивитися. Ви бачите, от буквально сантиметра не вистачило йому для того, щоб закінчити нокаутом. Однак цього удару вистачило для того, щоб його суперник так і не зміг оговтатися після нього і просто доживав уже до виконання.